знаю, что будет очень круто. Частичка дома. Мне кажется, дом это там, где люди, которым ты дорог. Сегодня особенно. Це ліпший праздник, не знаю, яким я була. Мені подобається. I'm excited. Second is coming up. Женьки, я хочу вас большое подякувати за те, що ви приїхали, доїхали, дійшли, долетіли. Усім вам щиро дякую. Ви знайшли можливість приїхати до нас сюди. І, звісно, я хочу побільше вас з Днем года.